Так, всім вітання. Дякую, хто зайшов на наш канал. Я розумію, що вже батрас те саме, в принципі, повторюю, що контент не буває, щоб для всіх був однаково цікавий. По темі амперметра такого вже я знімав ролик, він приїхав. Зараз купили батареєчки, будемо ставити батареєчки, будемо тестувати. Я раніше скептично ставився, мені писали, що там хтось, ну, але бачу, не розуміє, що пише, що треба якби стрілочним перевірити. І, ну, чи наскільки він відповідає дійсності. На жаль, у нас стрілочного немає. В принципі, якби в нас був стрілочний амперемет, то нам він треба було цього купувати. Я перше колись десь побачив, не пам'ятаю, коли хтось кліщи мені міряє, думаю, що він там наміряє. А потім подивився різні огляди, різні тести. Вони можуть бути, ну, дуже точні. Можуть бути дуже точні. Там мені хтось підказував, що не було поблизу магнітів. Дуже дякую за всякі підказочки. Будемо провіряти. Сьогодні вам не треба, завтра буде треба. Комусь по зварених апаратах взагалі не цікаво, комусь цікаво. Так, мінус, плюс. Ставимо батареєчку. Мінус, плюс. Одна пружинка є, одна без пружинки. Так, цікаво зроблено. Так, закриваємо. Закриваємо нашу кришечку. До речі, секундочку, покажу, що говорить про якість. Бачимо, не пластмаса закручується, а така втулочка, гільзочка із різьбою. І то не саморіз, а гвинтик. А сам корпус пластмаса, ну, просто така, відчувається якість. Я кажу, це не дешевий прилад, але якість дійсно відчувається. Тобто, якщо ви з Аліекспрес берете за пару копійок щось, воно, ну, рідко буває, щоб воно було добре. Хоча буває і дешевеньке, що воно нормальне. Просто воно, що воно те дешевеньке, в нас продають дорого, то ми думаємо, що воно дешевше. Так, отаке ми маємо, що маємо. О! Працює, щось пікнуло, засвітилося. Пікнуло і засвітилося. Оце взагалі не знаєш таке, що за лайф. Хтось може підкаже. Ампери, бачимо, і переміни на цьому, на позначках. Перемінний струм і постійний струм в одному тому самому місці. Вольти, перемінний струм тут. Все робить. То автоматично бачимо. І конденсатори, і опір, і прозвонка, пише, тому бачимо, все тут, авто, саме визначає, що треба. То не знаю, підсвіточка, чи що таке. Ага, підсвіточка є, дисплея. О, мало вночі працювати. Вимикається підсвіточка. Не знаю, що висвічується. H літера, що ще вона тут, ай, не знаю, що там впадає в екран. Так і сітка працює, так само. Так, і сіточка є. І фонаричок є. Фонаричок є, бачимо, світиться, куди. Ну, зараз ті самі кліщики десь під'єднувати. Ну, такий апаратик, цікавий. Цікавий. Так, ну, виключили, все гасне. Беремо наші проводочки. У принципі, нам проводочки не треба на кліщі. Перш перевіримо кліщі. Якраз хлопці працюють. Будемо, що тут, поставимо на ампери, так? Поставимо на ампери. І піймаємо десь провода, щоб... Тут у нас немає ніяких магнітів, нічого немає. Можна тут біля цього. Раз, провода ми піймали. Зараз ампер має бути 140 ампер. Ні, 90. Ну, 90, але насправді буде менше. Це трієчка, другий прохід. До речі, цей апарат показує напругу на дозі. А ми беремо на цей промінь. Чого не розумію. 10 ампер. Беремо в другому місці кабеля. Раз.
Перестали варити, зараз немає дуги. Може там близько було до цього, до самого апарата. Може там щось там пливає, щось на гідні поля. Зараз буде варитися. І дивимося амперметр наш, як воно працює. Ампер має би десь 80, можливо. Десь 12. Що таке? Звідки? Можете підказати, хто таке знає. Ну що, вибачте, що трошки вашого часу витратив. Трошки ми дірьом, як кажемо так. Дивіться, амперметр, а тут же треба вибирати. Це напрямійний струм у нас амперметр. А тут є вибір. Приключили на постійний струм, все, питань немає. Включаємо на постійний струм. Беремо наші кліщі, що ж я так затупив. Ой-ой-ой, вибачайте. 85 ампер. 85 ампер. Тут 90 ампер налаштований амперметр. 5 ампер. 5 ампер бреше наш амперметр. Нарешті ми... Я думаю, що такий апарат не може нас обманювати. Його фалять, хороший, якість. Ну, ця якість відчувається зразу. Тут працює 136 ампер на тому, показує, тут постійний струм, а що я так затопив? Ого! Я ж думаю, що він завжди більше шмалить, ніж там показує. Тут насправді 143 ампери. 145-144. Ну і що? І будемо тестувати наші інші апарати, але вже не буду про це робити, точніше окремо ролик, щоб ще зараз вас не навантажувати. Ну і зараз ми пошукаємо вольтметрові, дивіться, вольтметр, так? А це перемінний струм. Вибір. Авто і герці пише, бачите. Герц. Зараз ми ще поміряємо частоту в нашій мережі. Я думаю, що ж то ми так тупимо. Зараз ми розберемося. Ну як розберемося? Зайшов, подивився на ютубі. Я трошки китайський не знаю, ще цей нас режим ще не знає, що таке. Ну, нас він саме менше всього цікавить. Тут режим оцей автоматично. Ну, опір, бачимо, зараз встановлено. Прозвоночка, піковочка, на діоди. І на конденсатори, нанофаради, пише. Все працює. Температура показує там всередині датчики. О, 25 градусів. Уявляєте? Було ж там 23. Так нас на вулиці сьогодні. Сьогодні така погода, сонечко світить, вже 25 градусів, березень місяць. Ну і ще витримо пару, ми попробуємо, напевно, окремо. Мене зараз поки що саме більше цікавило струм на зварювальний апарат. Ну, зараз ще включимо наші проводочки і ще йому дамо 220 вольт, ще герці ми заміряємо. Я ж хотів заміряти частоту в наших апаратах, я настільки затупив. Так, дивимося сюди в розеточку однією рукою, вибачайте. Розеточку. Так, розеточку триматися. Тримається. Так. Нема контакту, так? О, є контакт. Пропадає контакт. Пропадає у нас контакт. Бачайте. Будемо потрошки вже завершати. О, 220 вольт. Середня фаза. 215 тут показує. Тут 219. Це друга фаза. Це середня наша показує. 216, 215. Тут 220, щось розбіжність пішла. 217, тут 200. Ну, бачимо, воно постійно скаже, ми справимо. 223, 226, 216. Десь на 2 вольти. Десь, ну, 2 вольти по катакеді. Так, переключаємо ми на наші герці і бачимо нашу частоту. Фух. Розібралися ми, вибачайте.
Ось ця кнопочка, я не знаю, що воно ще, що воно може ще переключити. Оце я не знаю, що таке. Що це за 8? 13. Оце я не знаю, що. Оце нормальний режим, стандартний. Ой, вибачаюся, щось не перейшло. О, 50 Гц. І зараз вольти покаже. Оце. Ну, перемінний струм. 211 вольт. Герц, 50 Гц. Ще навіть трошки більше. Все, з цим розібралися. Так, по перемінному струму. Зараз ми нічого не навантажимо, що мені частота цікавить. Частота в апаратах на виході. Ось треба буде заміряти, де ж то наш сам кабель. До речі, оцей вже САП вже він помирає. Так, сюди. Сюди. Дивіться. Якщо воно 50 Гц показує, якщо ми від'єднали провода. Де воно бере частоту? Звідки бере? З повітря? Дивіться. Відносимо від проводів подалі. Все від'єднане. Щупи мене в руці. А воно Гц показує. Від'їдемо взагалі подалі від магнітних полів. Все, ноль. Нічого собі. Ану, до провода. Будь ласка, не треба вам і цього. Не треба ніяких щупів. Щупи виймаємо. Ай, мене оператори. Щупи ми виняли. Так, частота наша. Відійшли ми від далі всяких магнітних полів. Частоти немає. Раз сюди. 50 Гц. Файно, так? Да? І тут 50 Гц. І заходимо в наше приміщення. О, вже не ловить. Так, тут не має бути частоти, бо це постійний струм. Немає частоти. Тут перемінний струм. Не ловить. Не ловить. На цьому проводові не ловить. О, вже тут ловить. Бачите, до розеточки. Тут раз сюди. 50 Гц. Так. А ну ми до цього провода. До цього провода зварювального. Не показує. Частоти не показує. Постійний струм. Ну, я не знаю, хто замітить. Чесно, певно, всередині. Бо під часу буде зварки. Ото таке. Ну ще пограємося ми з нашим амперметром. Трошки пограємося. Але я думаю, що по амперметру ми знімемо окреме відео, бо не так по амперметру, як по апаратах. Скільки справді вони видають, який струм. І що наші показометри. Про це ми знімемо, як ми калібрували там по відчуттях. І все будемо знати. А поки що, дякую всім, хто дотерпів нас до кінця. Термопару теж десь окремо ми випробуємо. Отакий у нас получився роличок. Ну, я ж кажу, не розібрався, ми так віймаємо, пробуємо, зразу показуємо вам на каналі те, що є, як ми до того доходили. А потім вже починаєте шукати інструкцію. Як інструкція тут є, не на нашій мові. А що, починаємо шукати. Є на Ютубі повний огляд, там людина розказує все, як він міряє. Я подивився, дивись, точно воно все працює. Так що чекайте наступних відео, будемо по апаратах наших показувати, що кожен апарат наш може. І особливо там, де ми калібрували ті показометри, що воно насправді. І будемо орієнтуватися по нашому струму. Наразі всім дякую. Хто нас додивився до кінця, до зустрічі.